це студенти перших, других, третіх, четвертих, п'ятих курсів IT-спеціальності, як і технічних спеціальностей, так і нетехнічних, а також усі бажаючі, які хочуть потрапити в сферу IT. Тогоріч було подано близько 40 резюме. З тих 15 резюме, 15 з них пройшли технічну співбесіду. І, відповідно, четверо вже працюють в IT-компаніях міста.